Привітання усім, хто з нами сьогодні. Мене звати пастор Олексій Захаренко, і я б хотів поділитись з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 2 розділ, 23 вірш. А прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином. У Віфлеємі, як було передбачено пророками, зірка стояла над хлівом, де народився Спаситель Ісус Христос. Мудреці побачили її, прийшли, поклонилися, принесли золото, ладан і смирну. Ірод же вирішив убити всіх народжених немовлят, але ангел Божий, попри всю божественність Діви Марії, Матері Ісуса, звернувся до Йосипа, тому що Господь ніколи не порушував теократичний порядок. Голова чоловікові – Бог, а голова дружині – чоловік. І він приймає рішення йти до Єгипту, щоб врятувати Сина Божого. У цей самий час збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: «У рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». У наступному спілкуванні Йосипа з ангелом він промовив: «Уставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». Нехай це слово буде для нас натхненням завжди довіряти Богу, навіть коли обставини виглядають складними і небезпечними. Хай кожен з нас знаходить силу, відвагу слідувати за Божим провидінням, як Йосип. І нехай ми завжди відчуваємо Його благословення в нашому житті. І нехай Господь благословить вас на цей день.